зараз? Де воно зараз? Я чувствую дыхание. Ну воно живе. Серце б'ється просто. Воно втікає! Блін, ні, не можу, страшно. До скла, так. Да йоп, ви що? Ніхто з учасників не знає, що знаходиться в цьому ящику. Там може бути будь-що, як від неживого предмету. До живого, який чекає на те, щоб тебе вкусити. І перший піде Єгор, наш опуск. Ого. Давай. Болить глаз, отпадає почка, вже дуже нервуюсь. Боже. Ну що, ви готові, друзі? Да. Давайте. А я не буду бачити, що там? Ні, звісно. А, слава Богу. Що, щось страшне? Да. Як тільки ти засовуєш руки, час піде. І мені треба відгадувати, правильно? Да. Боже. Боже, я так нервуюся, капець. Подивіться. Що, щось класне? Класне. Миле? Пушисте? Навіть просто руки не засунув ще. Час пішов. Да, давай. Можна по одной? Прямо так. Я не розумію, куди його совати. Ось так? Так. Боже. Але не рухайся швидко. Чому? От ти трохи його дратуєш. Так, воно не вкусить мене? Ні! Це не точно. Покаліна в шокі, дивіться. Боже, чому я так нервую? Я не розумію, йолки-палки. Воно тут? Воно поруч. Це моя шляпа? А що це? Щось пушисте. Це якась іграшка? Ну... Боже! Це шляпа Єгора Андрюшина? Яку ви туди засунули? Ви зрозуміли, про що я. Блін, це якась перука? Ну ти близько вже. Близько, так. Я не можу засунути свою руку. Чуть вище, подумай. Чуть вище. Де? Ааа, чого? Що ж ви сразу не сказали? Тата, ні. Він куда висав ці руки вже? Та нема тут дирочок, мальчики. Де? От, дивись, от, бачиш, така. Він такий не заглядує. Але а, от, і там же з тієї сторони таке ж саме. Уже стільки бірок тут понаробив, не поняв, як буде його саварити. Ну, чесно. Давай, час іде. Боже, шиншила? Ні. Собака? Ні, ні. І собака? Де шиншила? Боже, що це таке? Це що, дикобраз? Я не розумію. О, все близько. Настя, ну скажи що-небудь. Я не можу нічого казати, бо мене виженуть. Вона поки твій конкурент. Це кошка, собака, цуцик. Пощупай далі. А можна підказку йому дати? Ну, обережно. Воно смердить. Морська свінка, це реально? Посмотри. Хорош. Боже. Ні, ну, в принципі, на мою шляпу похоже. Дякую. Хорош, хорош. Боже, мене 7 потов з мене сошло, чесно. І наступний йде. Вася, ти готовий? Давай. А може я якось потім трошки? А може та... зараз? Так, кому, ну ми не віримо в тебе. Давай. Так, ну я... Давай. Не то, щоб я дуже переживав, але типу... Я тут постукав по цій коробці, напевно, це можливо, ми треба було робити. Поки що я засуну одну руку. Це перший раз в житті, коли реквізит вискочив так, що ти можеш одразу назвати слово. Да вони просто неприємні максимально. Вона мила, дивіться, яка вона маленька. І тут десь в лісі спіймали чи купили? А вона типу, да, вона якась типу ручна, не ручна. Ну, поговори з нею, не знаю. Та спіймає. Поцілуй, може, ще. Так. Ну, нахер. Та я манав.
Якщо саме ти хочеш стати автором наступного предмету, просто напиши це в коментарях. Пиши декілька варіацій, щоб точно стати наступним автором. І так, друзі, перше в житті на нашому шоу так трапилось, що людина розбила нафіг скло. Я не хотів. Як твоя рука? Чи все добре? А, якщо чесно, я прям дуже, ну не дуже сильно, але поцарапався, коли витягував руку. Типу, і коли я витягнув, я думав, що я в безпеці. Якби я бачив, що вона за мною випригує, я б обіцявся. Настя, ти готова? Я готова. Один, два, три. Обережно, не налякайся. Блін, ну нафіга ви мені таке? Жабку б мені краще дали, ну що? Дивись, має форму змії. Я тепер боюсь, ну нахіра ви мене так налякали? Головне, не дергай, щоб його не дратувати, і все буде ок. Право, вліво? Прямо, прямо. Вони кучкуються, вони збиваються в зграйку. Ні. Оп, стоп. Щось знайоме. Це на гімну, ні? А я хуй знаю. О, це... Ти близько. Це що, член? В смислі? Це нормально? Підніми, щоб ми точно зрозуміли, що... О, Боже, що це? Ну воно живе. Серце б'ється просто. Бо всі знають, що там серце. Єгора, ну підкажи, бо я вообще в принципі. Настя, ну це тобі дуже подобається. Да, може ще вверх-вниз. Що це? Це реально член? Так, диви, технічно ти наполовину вгадала. Нащо ви мене налякали, що це тварина? Ну це якась насадка, тому що да, тут є... Що ти робиш, Настя? А навіщо це? Йо, о, а що це таке? А скажи, чия це ідея була? Ні, скажи. Я просто хочу зрозуміти, хто той извращенець. Просто скажи, що це? Та ну іграшки для дорослих. Ні, все. Стоп, час. Я думала, це якась тварина, зараз через стекло розіб'ю. Дуже прикольно, що ти одразу таке береш, це що, член? Ну, ти на такому досвіді, що я не знаю. На якому досвіді? Я 4 рази замужем була і все. Тобі капець, ми навіть звідси не розуміємо, що там. Я нічого. Я завжди оттягую цей момент, щоб не участвувати в цьому грьобаному шоу. Боже, тільки, будь ласка, не розбий коробку. Боже, час пішов. Ну, давай, брат, за удачі. Боже, мене це що? Ді, може, на Діма, тільки кулаками не треба, ну реально, може б сіхати. Ну, щось тобі йде здачі ще. Да. Воно... Не страшно. Вправо, вліво? Воно скрізь. Ой, лови. Його багато? Боже, воно! Страшно, дуже страшно. Вже? До речі, коли я боюсь, я, типу, завжди з таким є**ком. Ага, ось ти. Стоять. А, це гімно. Так, воно не шипить, значить це не то, що я думаю. Це поки. Ну ні. Да. Злякався просто його. В куті. В куті, прям там, да. Ще трошки. О, да, зверху якраз. Це найскладніше завдання, насправді. Ну, з пісюнами легше. Ну, я признаюся, я тільки один в житті пісюн тримав в руках, тому я не знаю. Ще. Ось, да, близенько вже. Іди на руку. Боже, він взяв його в руку. Боже, воно там. Де воно зараз? Це якась маленька комаха. І їх багато, так я розумію? Угу. Тарган? Так. Що у вас сталося? Ну, мій попередній психотерапевт сказав мені, що я не зможу захопити увесь світ. Наївний раб. А, то у вас біполярка. Тобто роздвоєння особистості. Вам треба буде платити за двох. Та хоч за 4. У мене проблем з грошима немає. Як? Яким чином? Я займаюся біномом. Заробляю кучу бабла. А,
у вас роздвоєння особистості. Я вам не вірю. Ах, дивіться, Біномо – це безпечна, регульована і визнана на світовому рівні платформа для трейдингу, яка офіційно на ринку України вже більше 10 років дає можливість швидко заробляти. А взагалі це безпечно? Звісно! Там є верифікація особи та способів оплати, двохфакторна автентифікація, захист даних відповідно до міжнародного стандарту PCI. PCI. Цікаво, а що це? А, так це капсула часу з чеком. Це своєрідна скарбничка. В неї 3 роки переховатиметься відсоток від угод, укладених в Україні. Через 3 роки цю капсулу витягнуть і усю суму перекажуть в український фонд, у який вирішать трейдери шляхом голосування. Я вважаю, це дуже актуально в наш час. Прийом закінчено. А чому? Ми ж тільки почали! Та я звільняюся, нафіга я взагалі 6 років вчився? Біномо. Telegram преміум серед платформ для трейдингу. Щоб ви розуміли, виходить, зараз буде дуель між Єгором та Васією. І зараз вони навіть нас не чують, тому що в них в ухах грає музика. Це ми зробили для того, щоб вони вже не почули, що там знаходиться. І для того, щоб ніхто їм не зміг допомагати. Це буде чесна дуель. І той, хто пройде до фіналу, той буде змагатися за головний приз. Поїхали! Подумай, вони зрозуміли. Вони зрозуміли, що любити. Послушай. Давай. А, надо сняти, точно. Боже, нічого. Що, поїхали? Кролик. Ні. Кошка. Гадай пол. Я нічого не відчуваю. Зайчик. О, боже мій, що це таке? Кошенятко, котик, кот, кішка. Колька можна, йоп. Ну це кошка. Так. Вимикаємо йому звук. Кіт. Вася, що це? Кіт. Це схоже на кота. Ти вже все віддав. Так, як ви гадаєте, хто був перший? Я. А що, ну давай, це точно відповідь, що це? Ну я ж сказав. Кажи. Ну це кіт. А ти кажеш, що це? Що це кувалка? Добре, всі дуелі переміг Єгор. Ну що, поїхали, давай. Поїхали, готово? Давай, всовуй. 1, 2, 3. А що? Ти забув, ти ведучий. Я занадто нервую. Лиця, лиця, дивись на їх лиця. Йоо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 
не люблять. Щоб... Щоб знов пісюн? Настя, ще краще. Один, два, три, поїхали. Чекай, дірочку. Ой, там тепло. Давай, котик тут, але... Ого. Їх багато чи воно одне? Я не знаю, його багато! Трішки туди. Давай, опускай, опускай, опускай. Воно рухається! А це твоя рука. Воно ще з тебе... Это... Шо воно мене? Чи ні? Просто спробуй, ну... Ти то торкнулась? Та я нічого. А, це я, ти на мене зараз. Не чіпай мене! Не чіпай мене! Ви бачите, що зараз? Це ти, блядь? Воно тікає! Не понял. Боже! Воно до мене доторкнулося. Діма, засунь руки! Боже, воно залізло обратно. Настя, засунь руку. Та ні, ну хай краще Дімі палець відкусить, чим мені. Ні. Воно й на моїй стороні. У мене рука не висовується, будь ласка, висунь руку. Дай по запаху понюхай. А ну давай. Він нас дзюрив тобі на руку. Ні, то я не помив руку. Ще трошки далі. Ще далі, прямо до самого кінця. Да, ще, да, до кінця. Ще. Да, не приймайся. Ось, ще чуть-чуть ближче. Yeah. Це так стрьомно, коли тебе хватає за руку хтось. Але основна небезпека справа. Тут? Ну, так. На твоїй стороні. Ой, знаєш, так, ти його зараз вже по центру. Ну, це змія. А тепер прийшов твій час вгадати, що зараз відбудеться. Так, у нас є 1, 2, 3, 4 серця. Дивись уважно, я їх ховаю до себе у руку. І на рахунок 3 вони повільно перетворюються на одне велике серце. І знаєш що? Ти теж так зможеш, якщо перейдеш по посиланню донизу та обереш будь-який новий набір від Magic Five. А ми погнали далі.
і в ньому буде приймати участь перша Анастасія. Ти готова? Я пішла. Так. Раз, два, три. Не понял. А, моя рука пішла. Час пішов, час пішов. Це живе? Уй. А воно реально не кусається? Ні, мені здається, може кусити. Кусить точно. Ну, воно двигається. Так, воно, і мені здається, у нього навіть є там, ну, серце. Хоча я думаю, що ні. Та воно живе. А що зробити, щоб воно вкусило? Дімала! Вкуси! П'ята муха, Настя! Це було дуже стрьомно! Я не жартую, напомню, в серйозності тобі одну підказку роблю. Це самець. Там психолог. Та криса? Ну, іноді, як коли. Єгор? Ні. Це не я. Обома руками візьми, і тобі буде легше. Дай! Засовуй і пальчик, давай. Просто один трошки, пальчик. Висунь один пальчик і ти... Давай, так, давай, ось. Давай, вперед, вперед, до скла, до скла, до скла, так. Да йоп, ви що? Там, я не могу, оно меня, ну, пугает. Так все легко сбривится, мне легко сбривится. Я не понимаю, почему он без волос. Я також іноді таке ж питання задаю собі. Діма, більше на це шоу слабонервних таких жінок, як я, не запрошуй, пожалуйста. А мене запрошуй. Ну воно велике, с***. Просто клади, клади, все. І, давай, і не убирай, і не убирай, все, все. Бачиш? Це якийсь там этот, который там вот это лазит по этим. Минут 5-10 пятого. Я можу тільки забрати Настю, і Настя з цієї сторони зайде, теж попробуй. Давай, а це ідея. Тебе запросили для того, щоб ти врятувала Настю. Настя дала згоду, що якщо ти зараз вгадаєш, що це, то це буде присвоєно їй цей час. Ти готова? Давай. Один, два, три, поїхали. Давай. Мама! До речі, мене ця херня кусала колись. Ти чого кажи? На що схоже? Кажи, на що схоже? На що так коротко стрижене. Так. Просто опусти руку нижче і тримай. Я чувствую дихання. Настя, не роби там, ну ти вдарила. Слухайте, ну ще Артурчик не пробував, що то. Зараз його ще позовемо, зараз. Не, воно так легко здається, коли ти там сидиш, а ось тут, повірте, воно не так легко виглядає. Просто засуньте дві руки туди. Блін, ні, не можу, страшно, я не знаю. Ну що, Артурчика звук? Ні, так інтересно, зачем я вас улучшилась? Йопта, голова Артура, блін! І так, ось цей час був Насті та Насті. І зараз ми побачимо, що зробить наш наступний фіналіст. Це Єгор. Ти готовий? Є! Як тільки ти засовуєш туди руки, час. Ну що, друзі, ви готові? Ми готові! Поїхали. Давай! Так, що це? Де тут ці дирки ваші? О, господи. Оберт. А ти сміли його? Це мені не несе небезпечності ж? Але... Воно дуже якесь неприємне на ощуп. Якесь мокре. Ні, ну це трешвєр знала. Воно, в теорії, повинно непогано пахне. Погано пахне. Блін, я себе відчуваю, Настя, мені реально ще стрьомно. Так, скажи. Що ж, нормально, воно на тебе адекватно реагує, тому я б навіть сказав, бо ти йому подобаєшся. Чого воно мокре таке? Бо воно помите. Спасибо, що хоч помив цей раз. Наконець-то дождався. Для тебе. Чого воно таке липке? Це що, гамно? Чого воно коричневе? Ой, дивіться, що я діляю. Оп. Опа! Що це таке? Торт. Дивись, технічно це торт. Круасан. Тримай обома руками і скажи, що це.
Якийсь нос, член, фалос, шоколадний фалос. Да? Вау! Це шоколадний фалос. Да? А, це означає, що в нашому конкурсі переміг його! Приз під склом, забирай. Дякую, я візьму. Боже, прикольно. Мама, на, попробуй. Я не в нашому челенджі переміг Єгор. Ось інстаграми кожного з учасників. Обов'язково напиши в коментарях, кого нам наступного запросити та що покласти у наступну коробку. Ви були на YouTube-каналі Magic Five. Дякую за увагу. Пока! Бувай!